У студії з нами Ірина Варігіна, виконувач обов'язків голови Луганської облдержадміністрації. Доброго вам дня. Дякую, доброго що дня. Нас завітали. Отже, скажіть, будь ласка, ось цей самозаконопроект про особливий статус. Наскільки він нам необхідний і що він нам дає? Зараз дійсно іде війна, війна за незалежність України, тому що те, що відбувається в Луганській області, потрібно знати і бачити. І ви знаєте, я не думаю, що багатьох луганчан заспокоїть цей особливий статус Луганської області. Тому що я так розумію, що Луганська область буде розділена на дві частини. І потрібно людям пояснити, як вони будуть жити на цій території. Тому що та територія, яка не підконтрольована українською армією, вона контролюється терористами. І зараз на цій території мародерство, і зараз на цій території порушення прав людини. Як буде тоді з цими людьми, які там знаходяться? Бо не всі виїхали з цієї території, у деяких просто немає куди їхати, і вони залишаються там. Тобто, перш чим проводити статус, особливий статус, потрібно дати роз'яснення. Але луганчани дуже налякані цим. І ми говоримо і боремося за єдність держави, за єдину державу, за єдину державу Україна. І якщо Крим перейшов до Росії, і ми його повернемо. Потім частина Луганської, Донецької області буде нерозуміла сіра зона. То чи не багато нам прийдеться повертати знову до території України? Ви розумієте, оцей особливий статус, от цікаво, що саме, що це саме таке, як от ви можете пояснити от по-своєму? Що це буде означати? Це окрема територія Луганщини, яка буде не підконтрольована українській армії, а вона буде контрольована тими терористичними організаціями ЛНР, ДНР і також Росією. А про які конкретно східні оці от райони йдеться? Можливо, ви можете назвати? Ну, ці східні райони, якщо взяти зараз під контролем української армії, я можу казати тільки за Луганську область, знаходиться 10 районів. І три міста – це Рубіжне, Лисичанськ і Сєвєродонецьк. Більша частина Луганської області, вона знаходиться під територією, під контролем терористів. Може, вона і територіальна не більша, але більше у нас промисловості, шахт, і більше населення живе саме на тій території. І саме страшне, що і обласний центр також знаходиться на території терористичних організацій. Ми бачимо, що постійно міняються керівники, постійно міняються заказчики, ті, які стоять за ДНР і ЛНР. І ми розуміємо, що за цим всім стоїть Росія. От скажіть, будь ласка, от, до речі, закон цей буде розглядатися у Верховній Раді. Я так розумію, що ніхто з представників ДНР і ЛНР не будуть мати до цієї справи. Чи можемо ми говорити про те, що на нього погодяться терористи? Взагалі, як можна вести перемовини з терористами? Я цього не розумію. Терористи, вони вбивають людей, вони знущаються над нашими людьми, вони руйнують нашу промисловість, вони руйнують свідомість людей. І долучати до переговорів ДНР-ЛНР я просто не розумію. І вони дійсно не будуть залучені. Але розумієте, це все зрозуміло. Але з іншого боку, ми зараз у такій позиції, що в нас немає іншого виходу, як вести переговори і до чогось домовлятися, аби не проливалася українська кров. Що тоді робити? Зараз потрібно звернути увагу, в першу чергу, на українську армію. Зараз ми повинні забезпечити нашу українську армію всім, чим необхідно. Це, по-перше. І друге, вихід – це вступ до НАТО. І я і бачу в цьому вихід. Якщо ми будемо членами НАТО, то Україні буде легше і воювати, і перемовлятися, і ми будемо сильною державою. І завжди легше вести перемовини з точки зору сили, чим слабкості. А взагалі, от не здається вам, що ось цей особливий статус, можливо, він сприятиме певному відділенню цих східних областей від України? Найближчому майбутньому. Ви знаєте, може і так. Я зразу висказала свою позицію стосовно цього. Я вважаю,
що Луганська область повинна бути єдиною областю в території України, на території України, тільки на території України. Бо дуже багато луганчан, тисячі луганчан боролись з Єфремовською гідрою на території Луганської області, боролися з тою корупцією, яка була на території і є на території Луганської області. І зараз віддавати Луганську область, навіть які... Я не зовсім впевнена, що росіяни не будуть обстрілювати цю територію. Якщо раніше установки «Града» і «Смерчі» стріляли зі сторони Росії, то хто дасть гарантію, що вони не будуть стріляти з тої території, яка зараз, наприклад, в місті Луганську, чи Волчинську, чи ще? Але з іншого боку, ви знаєте, от, напевно, що вам відомо, скільки взагалі от у Луганській, у Донецькій області, в певному відсотковому співвідношенні, українців підтримують саме приєднання до Росії і ті, хто підтримує терористів, ДНР, ЛНР? Ви знаєте, ситуація в Луганській області дуже змінюється. За останній час. В кращу сторону більше луганчан підтримують українців. Це саме зараз? Це саме зараз. На протязі 3 місяців почало мінятися свідомість луганчан. В відсотковому співвідношенні скільки? Ну, я хочу сказати, що уже 50/50%. І на той території, яка була підконтрольна, яка зараз є підконтрольна українська армія, там завжди підтримували Україну, там завжди були проукраїнські настрої. А та територія, і ну, луганчани, може, не сильно і винні в цьому, не було інформаційної державної політики. І не було політики до відношення до саме Луганської області. Там віддали його на откуп когорті олігархів, там російські канали. Депутати Луганської обласної народні депутати. З цим якимось чином ми намагаємося боротися. Вибачте, що вас перериваю. От ви говорили про тих, хто на Сході зараз досить налякані от цією ситуацією, особливого стану в цих регіонах. От ми попросили наших глядачів через соціальну мережу Facebook поставити вам свої запитання. Ось що отримали. Олег Решетняк запитує, що є таке інженерне сооруження, которими оградять в тому числі і Луганську область, тому що у мене, як дончанина, сія радість піднімає давлення до 180. От бояться люди все-таки. Дуже бояться люди, і вони перелякані. Як кажу, що мені було дуже багато дзвінків. Я розумію, що це буде сучасні технічні якісь споруди, які будуть стояти на кордоні між тією територією, яка підконтрольна української армії, і та, яка не підконтрольна української армії. І я сама не розумію, як люди будуть перетинати цей кордон і як можна відділити одну частину Луганської області від іншої. Як люди не зможуть, от у кого є квартири, у кого є будинки свої, як вони можуть їх залишити і повернутися. Тут же буде страшенне мародерство знову, тому що ЛНР сказали, що ми будемо відбирати квартири, і деякі луганчани зараз повертаються, бо у них нічого немає. У них є одна квартира, у них немає ні заробітної плати, нічого, і вони сидять в цій квартирі. І вони повертаються не тому, що вони підтримують цю ЛНР, а вони повертаються тому, що їм нема де жити. Просто нема чого одягнутися. Я вам щиро дякую, тому що у своїй відповіді ви відповіли на декілька питань, які я хотів якраз задати. Щиро вам дякую. Нагадаю, це була Ірина Варігіна, виконувач обов'язків голови Луганської облдержадміністрації. О 18-й в цій студії ми чекаємо голову Артемівської райадміністрації, командира батальйону «Артемівськ» Костянтина Матейченка, тож не пропустіть.